У цьому відео відповім на топ-7 найпоширеніших запитань щодо виплати державою 8 тисяч гривень допомоги. Додивіться відео до кінця, впевнений, ці відповіді будуть вам корисні і хоча б одне запитання, але точно буде вас торкатися. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїм каналом, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У цьому відеоматеріалі зібрав найпоширеніші питання та буду на них відповідати. Справа в тому, що закон багато чого не регулює, а держава додаткових роз'яснень не дає. Достукатися в підтримку дії майже неможливо. Тому я з різних джерел зібрав інформацію і зараз буду вам відповідати. Чи потрібно сплачувати податок з допомоги, яка надійшла від дії? Закон, який прийняв допомогу, паралельно і врегулював, що допомога не оподатковується. Але зверну увагу на деякий нюанс. Сама дія рекомендує вказувати особистий рахунок фізичної особи, а не підприємницький рахунок. Це все я можу пояснити тим, що, скоріш за все, роз'яснень для податкової додаткових немає, і цю допомогу, яка буде надходити від дії, податкова в разі проведення перевірки може трактувати як дохід і зобов'язати сплатити податок. Тому для перестрахунку краще саме вказувати особистий рахунок IBAN, а не підприємницький рахунок IBAN. А ті, хто вже вказали підприємницький IBAN, скоріш за все їм доведеться включити цю допомогу у свій дохід і сплатити з неї податок. Я закрив ФОП. Чи можу я отримати допомогу? Ну, насправді, це питання досить просте, закон дає на нього відповідь. В законі є критерії, які дають підставу отримати допомогу. Це відкритий ФОП, це спеціальні КВЕДи та сплата ЄСВ. Про ці всі критерії я вже розповідав у своєму окремому відео, залишу на нього посилання в підкасті. Також я там покроково розказав, як податися на цю допомогу. І, в принципі, якщо ви ФОПа закрили, то і на допомогу претендувати вже, на жаль, не зможете. Коли прийдуть гроші, якщо заявку подали успішно? Я знайшов інформацію, що виплата прогнозується буде зроблено у два етапи. Перший етап – це ті підприємці, які подадуть заявку до 21 грудня, вони вже отримують виплату до 31 грудня. А ті, які подадуть в момент від 21 грудня по 31 грудня, виплату отримують аж з нового року. У мене нема електронного підпису. Чи можу я якось інакше отримати допомогу, окрім як в дії? Держава не передбачила інших способів отримання допомоги. Тобто ви податися можете лише в дії і вам доведеться виготовляти цей електронний підпис. Знову ж таки, якщо знаєте, то блогери, наприклад, в Інстаграмі, часто проводять гівавеї, щоб залучити аудиторію. Скоріше за все, держава пішла аналогічним шляхом і розглядає цю допомогу не лише як саме допомогу і соціальну місію, але як способом залучити певну кількість відвідувачів в дію і ознайомити всіх з цим додатком. А чи можна податися на допомогу в дії, але без електронного підпису? Це, в принципі, зробити можна, але не через веб-сайт «Дія», а через смартфон. Справа в тому, що через веб-сайт можна зайти з електронного підпису, хоча там є також і додаткова функція, яка допомагає ідентифікуватись через банк ID. Тобто, не маючи цього електронного підпису, але маючи рахунок в якомусь банку, ви можете за допомогою банк ID ідентифікуватися. А якщо ви отримуєте допомогу тільки через смартфон, то в смартфоні ідентифікація йде тільки через банк ID. Відповідно, ви встановили додаток. Якщо у вас є також і додаток якогось банку на смартфоні, вони зразу синхронізуються між собою і в дію зайде за допомогою банк ID без електронного підпису. І таким чином ви зможете подати на допомогу. Нагадаю, інструкція є в моєму відео. Чи може ФОП-пільговик, наприклад, пенсіонер або особа з інвалідністю, отримати виплату? Якщо говорити сухо по закону, то там про це не описано. Але є критерій, якщо ЄСВ не сплачується, то допомоги не буде. Проте дія стверджує, що все ж таки пільговики, пенсіонери та особи з інвалідністю, які навіть не сплачують ЄСВ, можуть подаватися і допомогу їм виплатять. Тому вважаю, що вам варто спробувати. У мене дія вибиває помилку. Що робити? Я зафіксував, що є три типи помилок. Помилка з сплатою ЄСВ, помилка з КВЕДом та помилка з IBAN-рахунком. Помилка з IBAN-рахунком є найпростіша. Вам пише, що цей номер вже використовувався для соціальної допомоги. В даному випадку вам варто спробувати або в наступний день,
або просто декілька раз проклацати, або відкрити інший рахунок і отримати допомогу на інший приватний рахунок. Саме цей алгоритм дій на 99% виправить цю проблему. Але інші проблеми трошки більш суттєві. Якщо вам пише Дія, що ви не сплатили ЄСВ, то це є більша проблема. Справа в тому, що пенсійний фонд деколи невчасно зараховує ЄСВ, і може таке бути, що Дія, коли збирала інформацію про те, хто сплачував ЄСВ, підтягнула неповну інформацію і не бачить того, що ви сплатили ЄСВ. В даному випадку я вам рекомендую зайти на кабінет пенсійного фонду, посилання на цей кабінет залишу в описі під цим відео, і перевірити, чи зарахований вам ЄСВ. Якщо кабінет пенсійного фонду пише, що ЄСВ сплачено, то рекомендую зробити скріншот та відправити це в підтримку Дії, для того, щоб підтвердити, що ЄСВ повністю сплачено. Звичайно, що технічна помилка в Дії може бути і не вирішена, але цим способом варто скористатись. Найбільшою проблемою є проблема з кведами. Деколи в людей в додаткових кведах є ті кведи, що претендують на виплату, а в основному нема. В такому випадку у вас точно нема шансів, ви не отримаєте допомогу згідно закону. Але деколи є і помилка, коли у вас основний квед співпадає, але вам все одно пише помилку про те, що ви не можете претендувати. В такому випадку варто зробити скріншот на сайті Мін'юсту, що ваш основний квед відповідає, відправити цей скріншот в Дію і теж апелювати до того, що у вас все окей, в них є технічна помилка. В принципі, сподіваюся, що насправді ці технічні помилки виправлять повністю, і ви аж до 31 грудня зможете подати на виплату. Часу ще хватає. Сподіваюсь, це відео було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися відповіді на свої питання. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене за запитом є на цьому відео. Обов'язково пишіть питання в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.